право на працю, право на підприємницьку діяльність – це те, чого хочуть українські фізичні особи-підприємці. Вони стоять і вдень, і вночі за будь-якої погоди під Верховною Радою України вже місяць. Кажуть, січневий локдаун б'є їх бізнес, а жити на що? Вони приїхали з усієї країни до столиці, але влада поки їх так і не почула. Сьогодні відбувся один з наймасштабніших мітингів ФОПі у самісінькому центрі столиці на Майдані. Як все було? Дивіться далі. Агресії в нас немає. Ми не хочемо ніякого протистояння. Ми хочемо, щоб нас почула влада. Вже місяць українські підприємці стоять під Верховною Радою України і благають залишити мікропідприємців у спокої. Сьогодні в рамках чергової мирної акції ФОПІ відбулась хода від урядового кварталу до Майдану. Самі ж підприємці, які приїхали з усіх куточків країни, назвали це податковим Майданом. Вони вимагають залишити спрощену систему оподаткування доходів ФОПів та відмінити зобов'язання на встановлення касових апаратів. Підприємці закликають утворити при президентові України постійно діючий консультативно-дорадчий орган, що буде опікуватись розвитком мікропідприємства в Україні. Вони хочуть, аби зміни до законодавства, що стосуються умов ведення діяльності мікропідприємства, вносились виключно після їх обговорення з представниками мікробізнесу та ґрунтовного прогнозування їхніх наслідків. На думку ФОПів, цілком доцільно запровадити мораторій на усі види перевірок усіма контролюючими органами. Але тільки до моменту зняття обмежень, застосованих проти розповсюдження епідемії коронавірусу в Україні або при дії надзвичайного стану чи карантину. ФОПовцю придеться тільки сидіти на цих документах і все. Мирна акція проходила, як виявилось, лише в урядовому кварталі. Коли мітингарі хотіли встановити кілька наметів на Майдані, поліція цього не дозволила зробити, що призвело до сутички. Між правоохоронцями та ФОПами виникли як словесні перепалки, так і штовханина. Коли хотіли поставити палатки на податковий Майдан і почали доставати палатки з автомобіля, поліція почала забирати палатки, відтісняти і бити всі, хто були всі. Люди, які були поряд зі мною, допомогли мені, щоб вони не забрали. Повні амуніції представники поліції чинили опір мирним протестувальникам. Вони вривалися в натовп, не даючи людям пересуватись Майданом. Підприємці запевняють, що їх акція не політична, а їх дії спрямовані на одне, аби їм дали можливість працювати, а не зачиняли їх на локдаун. Вышли на мирную акцию, много полицейских, которые какие-то делали телодвижения и нападали. Ну, просто люди собирались и держали оборону, чтобы нас не разогнали. А что, из-за чего, с какой цели, не знали. И при нас женщина одна упала, и у нее случился инфаркт, по-моему, скорее всего. Ее забрала скорая помощь. Били, попытались бить, кого-то били, газом травили, это самое. Меня пытались ударить, сбили шапку, это самое, порвали сумку. Ну, один пытался там этот самый, там, ну, своим берцем ударить, но я увернулся. Там была штовханина біля Доротища, кажуть, там, ну, дуже помяло людей. Применяли баллончики, вообще не санкціонували. Основна вимога податкового Майдану – це, аби парламентарі приймали зважені рішення щодо карантину та вживали усіх заходів з обов'язковим дотриманням конституційних прав та свобод. І не допустили обмеження діяльності малого та мікробізнесу, забезпечивши рівні можливості для всіх видів бізнесу без виключень. Аліна Гирюш та Олег Стойчук. Новини «Правда» тут. На сховищі відпрацьованого ядерного палива «Свят-2» відбуваються гарячі випробування. Паливо, яке було отримано після зупинки та вивантаження з трьох діючих ще 20 років тому реакторів, переводять у контрольований безпечний стан зберігання. Як це відбувається, мала змогу бачити Аліна Гирюш, та наша журналістка разом із урядовцями побувала в зоні відчуження. Через цей Чорнобильський майданчик в 1986 році пройшли понад 600 тисяч ліквідаторів. Вони загинули для того, щоб наше життя продовжувалось. Цініть це, пам'ятайте це. Аварія на Чорнобильській АЕС, що сколихнула весь світ, забрала життя тисяч людей. Тоді ліквідатори ціною свого життя зробили все для того, щоб масштаби цієї катастрофи не стали більшими. 14 грудня біля адміністративного корпусу Чорнобильської атомної електростанції відбулось покладання квітів до меморіального комплексу ліквідаторам аварії на ЧАЕС.
цей день 34 роки тому було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильського АЕС. А вже у 2019-му на Чорнобильській атомній електростанції завершено встановлення нового саркофага над старим об'єктом укриття. Новий безпечний конфайнмент, розрахований на 100 років, покликаний забезпечувати захист довколишнього середовища від подальшого потрапляння в нього радіоактивних речовин. Коли сталася аварія, 5 країн Європи скооперувалися між собою і заснували Чорнобильський фонд. Фонд було поділено на дві частини. Перша – це фінансування тих заходів, які були над об'єктом укриття. Декілька проєктів як маленьких, так і середніх, зокрема і сама арка укриття. Друга частина – це фінансування заходів по зняттю Чорнобильського АЕС з експлуатації. Ось сюди якраз і відноситься СВЯП-2. Ми з вами були в підарочному пространстві, ми бачили, як зусиллями майже 40 країн світу був збудований такий величезний об'єкт, і зусиллями цих же країн світу збудований цей об'єкт СВЯП-2. Якщо про арку відомо у всьому світі, то другий об'єкт не менш важливий, втім про нього знають мало. Сховище відпрацьованого ядерного палива, так званий СВЯП-2. Саме тут відбуваються гарячі випробовування. Реальне паливо, яке було отримано після зупинки та вивантаження з трьох діючих ще 20 років тому реакторів, переводять в контрольований безпечний стан зберігання. До цього відпрацьоване ядерне паливо зберігалося в вологому сховищі, СВЯП-1 так званий. Сьогодні ми практично закінчуємо вже досвід до промислової експлуатації, гарячі випробування так звані, і будемо переходити після того, як ліцензує регулятор, будемо переходити вже до промислової експлуатації. Ось такі пенали, які ви побачите вздовж цієї колії, це пенали для зберігання на період до 100 років. Тобто, фактично, ми маємо перевезти 22 тисячі збірок. Весь термін на перевезення займе приблизно 10 років. Заради безпеки міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський передав державному спеціалізованому підприємству «Північна пуща» протипожежні засоби. Ми всі стали свідками масштабних пожеж, в тому числі лісових пожеж, в тому числі в зоні відчуження. І фактично стикнулися з тими, що власних засобів зона не вистачала для того, щоб вчасно відреагувати і унебезпечити наш заповідник і інші об'єкти зони відчуження. Навесні пожежі, що пройшлися цією територією, знищили 67 гектарів лісу та завдали збитків природозаповідному фонду на більше, ніж 8 мільярдів гривень. На щастя, тоді вони не спровокували підвищення радіаційного фону. Щоб працівники ДСП Північної пущі могли оперативно ліквідувати підпали, уряд виділив з резервного фонду кошти на закупівлю протипожежних засобів, зокрема пожежних машин та спецодягу. І сьогодні ми передамо ДСП Північна пуща ці основні засоби для того, щоб вони могли вчасно і ефективно справлятися з будь-якими небезпечними пожежами, які в зоні час від часу бувають. Це антропогенна діяльність, на жаль, і природні явища. Тобто ми маємо бути готові до будь-яких несподіванок. Планується також будівництво пожежних водосховищ для того, щоб аби якнайшвидше мати змогу реагувати на пожежі у зоні відчуження, як в лісі, так і на промислових об'єктах. Аліна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут. Ще понад 100 років тому в цей день в Українській Народній Республіці було створено найвищий судовий орган – Генеральний суд. Щороку ж 15 грудня в Україні визначають День працівників суду. Що бажають суддям пересічні українці? Дивіться в сюжеті. У народі кажуть, що коли кишеня суха, то і суддя глуха. Сьогодні, 15 грудня, своє професійне свято відзначають ті, хто точно не мають бути сліпими чи байдужими. Проте українці не вірять у непідкупність суддів, а про самі суди ходять легенди. Суди в Україні чесними? Ні. Тому що закони працюють на суди і на тих, хто їх затверджує, але не на пересічних громадян. Юристи і політологи пояснюють, що суди в Україні є і політично, і фінансово заангажованими, а навколо багатьох справ досі точаться дискусії. Наприклад, було дуже скандальне рішення дозволити Кучмі йти на третій термін. Єдине, що він не пішов, все-таки він прорахував. Потім стосовно посадок, наприклад, рішення посадити за грати Юлію Тимошенко, було досить скандально. Юрист Сергій Войченко зазначає, що основна проблема суддів в Україні, що їх увесь час намагаються контролювати і впливати на них, незважаючи на те, що судова влада є третьою незалежною гілкою. На думку експерта, варто пам'ятати, що контроль, наприклад, прокуратурою, є пережитком Радянського Союзу. Але щодо контролю над судовою гілкою влади, я все ж таки вважаю останнє рішення Конституційного суду законним, обґрунтованим, тому що фактично оцей механізм так званого контролю декларації
декларації суддів використовувався для тиску на суд. Юрист додає, що абсолютно кожен президент намагався реформувати судову систему, аби під соусом реформ взяти під контроль судову гілку влади. Політолог Микола Спірідонов зазначає, що президент-втікач Віктор Янукович порівняно з усіма головнокомандуючими України найсильніше тиснув на третю гілку влади. Зараз от на той же Зеленський, він, можливо, хоче тиснути, але в нього немає такої консолідованої реальної влади, хоча в нього є і монобільшість, але в нього в реальності немає такої влади. Експерти додають, що зараз у судах не вистачає коштів навіть на судову кореспонденцію. Суд не може розіслати повістки, бо банально немає конвертів. А іноді людину закривають за грати, тому що просто немає електронного браслету. Також для нормального функціонування судової системи Україні не вистачає 2,5 тисяч суддів, а впродовж останнього року було заблоковано систему відбору суддів. Чому це робиться? Очевидно, з однією єдиною метою – для того, щоб зруйнувати цю судову систему. А чому її хочуть зруйнувати? Відповідь також лежить на поверхні, тому що ця влада ніяк не може взяти її під контроль. Проте є ще одна важлива і для простих українців проблема – вони не вірять у чесність суддів. Бути чесними, але для цього їм треба всім звільнитись. Тобто ви вважаєте, що краще розпустити і набрати? Повністю, але з нашою системою це мінімум 7-8 років для того, щоб пройшла зміна суддів законним чином. Тому що просто так їх звільняти не можна. Я стикалася в багатьох случаях, коли за гроші це робиться і таке інше. Ну, звісно, не всі суди такі, звісно, не всі судді такі, але ж взагалі мені не подобаються суди України. Сергій Войченко запевняє, що українці і самі нерідко шукають тих суддів, з якими можна саме домовитись, що негативно впливає на боротьбу з корупцією. У День працівників суду України тим, хто на них впливає, залишається побажати припинити домовлятися, українцям у суди не потрапляти, а самим суддям дотримуватися норм права незалежно від наповненості гаманців чи вказівок зверху. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, «Правда тут».